Відкриваю окно. Мітя Фомін – людина універсальна. Якщо прослідкувати за його активним життєвим графіком, то мимоволі виникає питання, скільки взагалі існує Фоміних на російських поп-сценах? Його популярність обумовлена насамперед його нереальним позитивом, а також творчістю. Треки Міті швидко стають хітами і рекордсменами у чартах. Отже, незабутньо провівши відпустку, менеджмент Фоміна оголосив про зйомки нового відео на композицію «Хороша пісня». І якщо для попередніх робіт знімальна група виїжджала за далекий і близький кордон, то цього разу Мітя вирішив просто виїхати за територію Москви. Традиційно у режисерське крісло артист сів сам. І це не тому, що він не довіряє іншим. Просто у Фоміна є диплом актора, і такий підхід є нічим іншим, як приборкання його власних амбіцій. Ролик стане п'ятим у його відеографії. Дебютною стала безапеляційно успішна робота, знята на островах Греції «Все буде хорошо». Нагадаємо, одразу після того, як Фомін покинув групу «Хай-Фай», він підписав перспективний контракт із Максом Фадієвим і навіть випустив під його контролем альбом «Дві землі», що датується 2010 роком. Невідомо з яких причин роботу з Фадієвим Мітя припинив і став опановувати мистецтво сольної творчості самотужки. На сьогодні у виконавці є 7 синглів, які будуть об'єднані в його другому студійнику з імовірною назвою «Огні Большого Города». Щоправда, поспішати з релізом Фомін не буде, і не тільки через невелику кількість матеріалу. До альбому він ставиться із великою відповідальністю, що пояснює сам і що підігріває інтерес публіки.